Так, ну, добрий день, поважані колеги. Вельми рада всіх бачити. Як бачите, сьогодні тема нашого тренінгу «Правда у фактах». Я таку тему вибрала після того, як відучилися ми всі з вами разом у школі глобальної громадянськості. Ну і подумала, що у сьогоднішній час нельга стати сапраўдним громадянином, коли не будеш мати ніяких базових навиків медіаграмотності. Ось, ну, можна почути, що в школі це рано ще починати, але наші учні ростуть і хутко стануть наставниками, медиками, політиками, юристами, тобто тими, хто буде визначати лос нашої країни. Ось, і коли вони не навчаться формувати свою думку, своє життя згодно некого там критичного мислення, а не під впливом ніяких маніпуляцій і пропаганди, то життя не складеться так, як воно повинно скластися. Вот, поэтому сьогоднішній тренінг будемо присвятим тому, як відрізнювати факти від міркування. І увогуле, що таке факти, що таке міркування. Ось, починаю я гэта з 5 класу, тому що я наставник білоруської мови, Туровської середньої школи номер 2. Ось, діти до мене приходять з 5 класу і починаємо таку роботу. Починаю я завсёди з яблук. Але ж так як яблуки – це фішка Владимира, поэтому я вирішила з вами эту работу провести на мандаринах. Тим більше, що хутко Новий год, і це такий вже, знаєте, символ новогодній. Вот. Ну і, звісно, існує шмат термінів таких, знаєте, серйозних, ґрунтовних, що таке медіаедукація, медіатекст. Але я не думаю, що вони будуть зрозумілі учням 5 класу. Потрібно некий більш такий спрощений підхід, тому яблуки, в нашому випадку мандарини. Ось. Ну і давайте з вами почнемо. Ай-яй-яй. Да ні. Так. Так. Так, все, видать? Да мне все равно. Мне как вам было видать. Мне как было видать с вам. Так, все. Так, давайте почнем. Что вы ведаете про мандарины? Скажи, ласка. Что вы ведаете про мандарины? Смачно. Еще. Не смачно. Так, Новый год. Еще. Рослина. Еще. Утримує ефірне речове, масла. Ефірне масло. О, який підход. Помаранчевий. Так, ви не забувайте, ви в учні 5 класу. Дольки в ньому. Так. Еще. Смачний, так. Смачний, так. Це не Так. смачний. Корисний, так. Так. Тільки я не поспіваю. Так, корисний, смачний, алергія, так. Сімки її садити можна. Так, алергія, кислий. Помаранчевий. Кислий, так, помаранчевий. Помаранчевий, цитрусовий, так. Так, хопіть, думаю, цитрусовий. Так, смачний, Новий год, рослина, ефірне масла, смачний і так далі, корисний і так далі. Так, алергія. А це може бути шкодним? Конечно. Алергія, так? Живот може боліти, да? А коли мандарини, можуть бути шкодні? Песенка есть, один маленький. Коли їх багато з'їсти, да? Мірадос. Так, ще. Коли є з кожурою. Так, коли, да, ще, алергію писали. А коли ви купляєте мандарини, на що ви звертаєте увагу? На кошт. Тільки на знешні? Как легко, так, легко очистить. Так, еще. М'які. Гніли, не гніли хучей, правда? Ось, гніли. Якость, да, гніли. Якость. Так, добре. Ось, скільки ми з вами ведаємо про мандарини. Тобто, до всього того, що ми ось написали з вами, я зрозуміла, що мандарини потрібно вживати, так?
Яны там у нас і ефірныя масла, он дзякуй Наталі, і вітаміны, і карысныя і так далей. Але мне патрэбна ведаць, колькі іх патрэбна з'есці, колькі іх ужываць, каб не зарабіць ту ж самую алергію, каб не забалеў жывот і так далей. Правильно? І куды мне звярнуцца, дзе мне знайсці патрэбную інфармацыю? Ваши прапановы. Дзеці 5 класа. Методом эксперимента. Методом не... То есть поспробовать. Еще варианты. У больницу сходить, спытать у медиков. Так, еще. У Google загуглить еще. У наставника спытать. Так, ну а давайте так, теперь честно мне откажите, коли у вас возникает некое питание, вы куда идете? До наставника, до медика или куды? Дядька Google. Все зрозуміло, все правильно, все ми звертаємося до Google. Ну ось я звернулася до Google, і мені інформації, якої хочеш, Google видав. Да? І реклама, і які інформаційні артикули, і ну, все, що угодно, і пости у соцсетках, і кругом. Зараз про мандарини, самі розумієте, інформації хапає. Ось, і що ж мені з гэтым усім робити? Читать. Читать. То есть, разумеете, вот як мандарини для нас, ну, мандарини і другая їжа з'являється необхідним складником для нашого нормального розвиття нашого організму, так гэта вот усе так само з'являється необхідним складником для розвиття нашого розуму. То есть, гэта медіа-їжа, медіа-продукти. Вот то все, що ми знаходимо у Гуглі, гэта і ёсць медіа-продукти. По аналогії, зрозуміли? Гэта для стравника, то и все для розума. Вот. А теперь давайте проверим, ці можна проводити аналогію поміж медіа гэтымі продуктами і нашим мандаринам, які ми ось з вами тут описывали. Ось, інформація буває смачна і несмачна? Ну, конечно, да, в неким сенсе может быть. Ну, Новый год пропустим, это такое ситуативное, рослинное, эфирное масла, ну, смачные 2 раза, корыстно. Информация корыстная, не корыстная, может быть, может быть. Аллергия на информацию может быть, часто бывает так. Кислая информация, то есть та, что нам не досподобы, так само. Ну, помаранчевая. Помаранчевая тоже оранжевая, да, помаранчевая, ну, цитрусовая, так само. Нам дрэнна, мы говорили, может быть ад мандаринаў, калі іх шмат з'есці. Может быть дрэнна ад інфармацыі, калі яе ўжыць вельмі шмат, таксама. Калі мы выбираем мандарины, мы говорили, что мы звяртаем увагу на якасць, каб не было гнілых, каб тебе там прадавец не налажыў пакет. Калі выбираем інфармацыю, мы будем карыстацца тымі ж правіламі, будем выбираць інфармацыю якасную, і каб была яна праўдзівай, скажем так, не гнілой, каб мы маглі ёй давяраць. Вось, ну таким чынам я дзяцей знаёмлю з паняццем медыа-адукацыя, медыа-прадукты. Ну і пасля такіх гутарак, ні раз і ні два, уже становіцца зразумелым, што такое медыа-прадукт і што ён таксама можа быць як карысным, так і некарысным. Думаю, вам таксама зразумела. Так, вот, одна справа просто ведать, другая справа это неяк применять на практице, потому что от одной теории, в принципе, великого там толку не будет. Вот. Ну, так само тут вызначение факты меркавання такі адаптаваныя больше для детей 5 класса. То есть факт это пэўная падзея, докладная информация, якую можно проверить, нечым пацвердзіць, і меркаванне думкі любого чалавека, якія ён там фарміруе уже зыходна са свайго вопыту, некага досведу, сімпатыі, антыпатыі, часта з настрою на дадзены момант і гэтак далей. І вось гэта патрэбна у дзяцей фарміраваць, каб яны ўжо ў 5 класе, в прынцыпе, ўжо ім даступна гэта адрозніць, дзе факт, а дзе меркаванне. Ну і пачынаю часцей за ўсё з малюнкаў. Чаму з малюнкаў, як вы думаеце? Як вы думаеце, чаму з малюнкаў? Самый простый. Самая простая граница информации. Для детей, да. Дети за это починаются. Для дорослых, в принципе. Нам більше всього інформації менавіта з року. Так, з рукава. Калі ласка. Ну, спочатку текст. Каб до мандаринов уже не вертаться потім, давайте поспробуем з вами уже дорослыми людьми. Вам текст на пару, да? Вам про мандарины. Вам про мандарины. Ну, а ты, Владимир, будешь самостоятельно, да? Возьмите, калі ласка, ручки есть у вас или дать вам маркеры? Ну, тут просто текст мелкий. Подкреслите прямой линией там, где вы лічыце, что гэта факт, и хвалістай, калі вы лічыце, что гэта меркаванне.
Ну, текст той же самый, что и на слайде. Прямой факт, хвалистое меркование. Факт, охвалистый. Меркование. Да как же такой ЗЗ? Почему? Коли будете готовы, скажите. Вы готовы? Ну, еще не все готовы. Давай почекаем. Можно? То есть ты подкреслил только... А, о, меркование. Так само есть. Меркование. Так, хорошо. Я, например, как-то решил. Молодец. Еще вчуся, да? Ну, я тепер перший мозок. Ми так само, я тебе там бачила. Да? Да. Тому там зносить певне якісь знання слова, це ж не мерковання. Рекомендація, що вже. Все правильно. Не науковий текст. Ты уже другий модуль прошел? Ты уже другий модуль прошел? Ні, я не прочитав, мені часу не було. Так, як там Ірина тест лупить, тоді пишеш, ну що, буде 89%, давай 100. Ну, что мне это история? Ні, цікаво, там корисно, що там ось приклад, і одразу поглядіти, там, ну, теорії там мінімум цікаво. Мені подобається. Так, все, да, коллеги? Калі ласка, ну, Владимир у нас перший, как бы часу шмат не гублять, мы давайте по одному абзацу, да? То есть Владимир починає, потім другий абзац, другая група. Калі ви будете згодні, значить просто ну, приймаємо гэта як факт. Калі у вас є інші меркування, значить ви говорите, а ми вот тут з Владимиром не згодні. Калі ласка. Перше, що факт, мандарин – це цитрусовий. Так, Это факт. все згодні? Згодні. Калі ласка, далі. Далее. Нет, еще, только это же не Далее, абзац. что у организма поступает витамин З, это же З, ну это троечка, ну что это? Да, тут це. Ну, С, З, не важно. Про витамин А, В1, Д и К. Потому что они, и что в мандарине не бывает зовсім нитрата. Так, далее. Это факт? Это факт. Это факт? Что не бывает нитрата. Там при гэтым не бывае при гэтым нітрату в мандарыне не бывае зусім. То есть это можно доказать? Это можно доказать? Ну, а як науково? А як доказать, что у витамине... Ну это так само науково. мандарине То есть это витамин? можно доказать. Конечно, Так, это ж далі. можно доказать. Мандарин взял на пробу химічного дослідження, все. З іншого боку, як у ньому не може бути нітрату, коли є невість углети? Любая рослина... І яны не накоплюваються. Какой факт можно опровергнуть? Да, то есть мы можем Я опровергаю. ну все равно тады гэта факт, тому що можна опровергнуть. Там шляхом аналізу гэта можна опровергнуть або подтвердить. Ясно. Далі, що ще? Так. Что захворювання, про яких мандарини не рекомендуються, это язва, гастрит, ну, короче, кажу, що ось цей блок колен не рекомендується. Тож це Так. факт, який ми можемо проверить. Так, Я проверю. добре, Владимир. Так, Людмила, ви далей, ми спинилися на захворюванні. Факти далей є у вас по тексті? Ну, у нас меркование. А фактів нема у вас? Мы все мяркуем, что Вы только- это может быть диетичный лек у нас. Може бути. Так, то есть это не факт. Так.
То, что рекомендуется пить. Все, что рекомендуется, Это меркование. Может задоволить смагу, Може і ні. меркование. Це меркування, згодна. Если оказывает супротивирусное и противомикробное деяние, Здольний або не здольний. для нас это меркование. И у профилактичных методов меркование, что можно. Так. У Наталії є другая думка, коли ласка. Ну, мне кажется, что противовирусное и противомикробное действие это связано с тем, какой состав сока мандарина, какие вещества там содержатся. Ну, то есть это не факт для кожного мандарина. Это, вы же сказали, залежить от того, что там утримлюється, от сорта, от гатунка, де вирос і так далі. То есть это так само. У меня есть витамин С, это противовирусное действие будет. А глядячи, яка кількість того вітаміну? Тобто він здольний, він не обов'язково, але він здольний, він може. А знову таки залежить від організму, який усприймає, можливо. Тобто, а у когось там алергія на той же вітамін С, і він каже, так, коли ласка. Ну, ось То, что вы кажете, Так. это уже ваше меркование. А чому? Ні, ну то есть сказали, раз там є вітамін С, значить однозначно буде так, оказувати некое. Вот. Але гэта не буде для кожного все одно фактом. Ну, та чому? Відомо, що вітамін С – це огульно... Але так само огульно відомо, що у некоторых людей може бути алергія на той же самий вітамін. У него может быть аллергия, но при этом он может оказывать супротивирусное деяние. Тоді, ну, так само, да, тут можна і по-іншому. Да. Первое, что указывает сопротивирусное деяние, противомикробное, да, это факт. А то, что аллергия у некоторых... Это інший факт. Но так як, глядите, ми відштовхуємося від тексту. У нас написано здольний оказувати, тобто може оказувати. Може, а може і ні. Тобто, відштовхуючись від того, як побудована фраза. Тобто, це не науковий артикул, це пост взятий там в одній з соцсеток. Вот. Да. Філологічно удумуватися. Да, то есть мы повинны глядеть, як сформулювана думка, і так тільки заходячи з гэтага, думати, це факт і мерковання. Є ще у вас? А тепер поглядите, яких у вас ліній болі, там, хвалістих чи прямих, і зробіть вивод, можна довіряти гэтому тексту чи ні? У вас більш прямих, у Владимира? у мене підкреслено, да. Так само, більш прямих у вас, дівчина? У нас тоже больше. Больше прямих у вас, а у вас больше. Ось. Тобто, бачите, один і той текст, ну, у більшості аудиторії викликає довір, а у некоторих людей сумніння, тобто там більше міркування. Ну, тобто, таким чином, ну, тут текст, звісно, більш складаний, у мене про яблуки для дітей заготовлений простіший текст, ось, тут вже рихтувалася за Владимира на ходу, тому да, то великого вибору не було, тим більше на білоруській мові. Самі розумієте, контент в основному на русском. Поэтому тут певні складаності викликає цей факт, що ще не вельми розгонишся. На білоруській мові потрібно текст знайти. Ну, створати самой так само доводиться. Ну, ми вже вчора говорили, що допомагають там «Веселка» часопис, ось «Джевжик» з'явився, і ну, не шмат видань. Так, далі. Ну, ми з вами сказали, що починаємо завсёды, я починаю з малюнків. І висвітлили, що це той інструмент, ну, то, з чого діти починають познавати світ. І ще не повинні ми скидати з ваг, що ну, так зване кліпове мислення. Чули, напевно, всі цей термін новий, да? Кліпове мислення, коли діти у нас свет усприймають образами, причому чим менше, коротше, цей образ, коротейший, тим ну, для їх легче, що вони не можуть там затримувати увагу надовго, сутикалися, можливо, всі. Ось, і коли проаналізувати навіть підручники наші, ось, які з'являються у школі останні 2-3 роки, там так само становиться більше малюнків. Ну, у всякому разі, от, підручники літератури і мови, там малюнків більше. Тобто навіть ну, на цьому зроні це розуміється. Так, ну, ось так само мандарини наші. До речі, а чому от в останній час стільки мандаринів навколо нас? Новий год. Новий год іще. А навіщо їх навколо нас стільки много? Кому це потрібно? Нам, споживцу. Тобто, якби не ті малюнки по всьому городу, то ти б не подумав про те, що потрібно пойти і купити мандаринів.
Так, ну хоча й продавцам потрібно, тобто, а знову таки на таких простих питаннях можна дітей примусити уже навіть у 5 класі, примусити задуматися над тим, кому це потрібно в першу чергу, їм, які викупляють ті мандарини, чи тому, хто їх продає. Так, ну на сьогоднішній день медіапродукти вельми широко представляють нам ілюстраційний матеріал. Звісно, не завжди він традиційний для наших уроків, ось, але ніхто нам не перешкоджає взяти якийсь додатковий матеріал, ввести його в урок, тим самим урок осучаснивши, наблизившися до учнів, да, і попутно вчити їх, як треба себе поводити у медіапросторі. От, ну і можна почати на любим, в принципі, використовувати медіа продукти на будь-якому етапі уроку. От я часто проводимо мотиваційні хвилинки з допомогою малюнків і так само відпрацювати це вміння визначати факт і міркування. Ну, от, коли ласка, дайте парами. Один говорить виказування по темі малюнка, а другий визначає факт і міркування. Коли ласка, Владимир, Андрій, що ви бачите? Вечір. Вечір. Денис, это факт и міркування? Ну, вечер это факт и міркування. Чому? Потому что может это и исход быть. Може бути і раніця, згодна. Так, Кайласка Наталія. Зима. Зима. Факт і міркування. Чому? Была такая весна. Може бути і весна. Так само, Кайласка. Похмурное небо. Так. Міркування, я розгонять. Ні, тут зараз, конкретно зараз. Це факт. Тепер давайте наоборот, Денис. Что? По темі малюнка, сказ, виказування. Башу смешанный лес. Змішаний ліс. Факт і міркування. Андрій. Факт. Это самый важный. Факт, згодна. Так, Віка. Ненаселенный пункт. Ненаселений пункт. Може бути хутор. Да, ні, а там, коли пригледяться, вогонь, там домики. Да. Тобто міркування, коли ласка. Напевно, бачите, вже одразу себе видає. У лісі медведь. Так, Владимир. У лісі медведь. У Лесі Медведь, это абсолютное міркування, тому що, да. Вот, то есть можно дать учням задание одразу, то есть ваша группа придумывает только факты по этому малюнку, а ваша группа только міркування, і потім уже таким чином аналіз. Это не займає шмат часу, і коли цим займатися постійно, то это і цікаво, да, у Владимир там все ровно упарто бачить медведя. Да. А коли сказати, наприклад, що добре надвор'я, это будет факт и міркування. То есть для комусь подобається, комусь не подобається. Да? Или сегодня самый лепший день. Можно сказать снег, ну это факт, Так. можно сказать небо, можно Вот, сказать все солнце. правильно, да. Фото Згодна. Так, далі. Вожик. І ще таке, так само практикування. Это что мы сказали з вами? А ще? Мандарин, да? Вот. Але ж гэта не мандарин. Это, як мне сказали, вернее, написано было на етикетке, это клементин. А ёсць ще там, я от коли рихтовалася, гібридів, там така колькость, і танжела, і мініола нейкая, там їх вельми шмат. Это ж так само нечто мандарин. Ну да. Гренадин. Вот, да. То есть, який вивод ми зробимо? Що не завсёди навіть тое, що ти бачиш, на свої очі, не все те, що ти про це думаєш, що ти про це ведаєш. Тобто, так. І таке ж практикування, да, ось ми бачимо таку пригожу картинку, да, давайте ми опишемо, що ми бачимо, кого ми бачимо, і які емоції викликає у нас ця картинка, цей малюнок. Ну, коли ласка, Денис. Ну, бачите, на ложика не похож, мордочка. Не боевик, эти кота, эти собаки. Не, ну учень 5 класса. Ну, вожик, да. Вожик, так. Який це вожик, Андрій? Добрий вожик. Казочний. Не колючий. Його укладені. Гіпса. Не все гриби, тобто можна зробити вивод, що він харчується грибами, так?
Нет. Ну, это мы взрослые ведаем, а дети, у их стереотип. Раз у вожика на колючках яблочки, грибочки, то и он харчуется, да. И ще, Наталья, что про вожика скажем? Там привожники долгие. Иван, подобается вожик? Не, ну точно на малюночку. Зубов не видать. Подобается вожик? Подобается. Людмила? Да. Образ подобает. В образ подобается. Владимир? Вушки зелененькие. Так само. Вушки, все пригожі. Вот. Ну, то есть, коли для наших дітей такий малюнок доволі часто сустракають, да, і у часописах, і недзі, там, у дитячих книжках, це стереотипний образ вожика, да, но нам потрібно довести, що не завсюди то, що ти бачиш на малюнку, відповідає речаїсності, і тому ми показуємо такого вожика. Вот. То есть, это вожик сапраўдны. Вот, то, что это же фотоздымок. Так, але ж, каб проводить параўнанне, ну, каб гэта, з гэтага быў нейкі толк, патрэбна, конечно, вызначыць пэўныя правілы. Не просто так, что давайте параўноўваць. Да, патрэбна вызначыць, што мы можам параўноўваць, чаго мы не можам параўноўваць, то, што есть вещи не сумяшчальныя, якія там параўнанню не падлягаюць, нейкія крытэрыі параўнання, да, вот, падобнае адметнае, то есть можам вызначаць і абавязкова зрабіць вывод. То есть, калі от, ну, про вожика говорить, да, то что мы, з якой мэтай мы будем параўноўваць? Напужаць. Не. Ну, мы же з пункту гледжання медыаграматнасці. Калі вось параўноўваць, то вушкі і там востренькие, больше. Так, это мы падабенства, да, калі от браць з гэтай лініі падобнае адметнае, это тое, што ну, тое, што мастак перадаў на малюнку праўдзівую якую інфармацыю, да, фактычную інфармацыю. Это ознакомиться с реальным фактом. Так. То есть доведаться, кто такие ёж на самом Так, что на самой справе это драпежник, так, далекі ад гэтага сімпатычнага вобраза, які нам транслюють мастакі. Вот, ну і в выніку задаць пытанне, як вы думаеце, чаму мастак все-таки не перадаў фактычны матэрыял у сваім малюнку? Не, ну я думаю, умее. Мастакі умеюць, а толькі другая мэта была ў гэтага малюнка. Мэтавая аудыторыя таго мастака адпаведная. Так, во-перше, это для деток. Так. Образ ежика. Правильно. И не напужать детей. Ну, Вот. Тому, коли... Любов до природи, ну такого ежичка, конечно, а коли такую почвару показать, Накормишь коли будет грибами. полез в Ну, стену, одразу Нет, и кинул. такого они с удовольствием возьмут на ручки Ну. гладить. А вот если бы еще было фото, где сколько микробов у него в колючках, то лишний раз не взяли бы. А такой кийком одразу, это потенциальный Да. кандидат отрывать кийком. То есть, да, можна зрабіць выснову, калі параўноўваць гэтыя две выявы, да, што, ну, калі ўзяць ну, лініі параўнання, да, знешні выгляд, напрыклад. Мастак адышоў ад рэальнасці. Адышоў, ну, не намного, а колючки ён показаў. То есть, галоўнае для вызначальнае для вожика гэта колючки. І там колючки ёсць. Там заўважылі востренькія вушкі, ёсць там і там. Вось, носик, да. То есть, знешні выгляд, в прынцыпе, можна сказаць, што фактычны. Далей, а вось харчаванне. Ужо іншае, да. То есть, это уже тое, што адрознівае гэтыя выявы. Што? Не вегетарианец, не молочко с грибами ест. Да. Ось, і ну, не ведаю, ну, дзецям, от у 5 класе многія здзіўляюцца, што вожик все-таки драпежнік. Вобраз сфарміраваны все-таки з дзіцячага садка, што гэта, ну, такі ён яблычкі, грибочки, тое, што там на колючках у ён начапляна, тое ён і ёсць. Ну, і выснова, да, малюнак ствараўся для дзіцячай аўдыторыі, магчыма, як ілюстрацыя там для пэўнага вершыка, у якімі гаворыцца пра тое, што ёжык там нарыхтоўвае сабе запасы на зіму. Пагэтаму ён, мастак, і адступіў ад праўды, ад фактаў. А от гэты навык, ён на самой справе вельмі карысны. Калі его сфарміраваць з 5 класа, то уже класу 8-9 вучні паказваюць добрыя вынікі у даследчых работах, тому што яны амаль, ну, многія грунтуюцца на параўнаннях. А ў праектах таксама там уменне супастаўляць факты, гэта вельмі карысны навык. У нас тут ёсць вопыт менавіта ў даследавання медыатэкстаў. Мы писали доследчую работу, параўноўвалі фільм і кнігу Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Работа атрымала прызнанне, мы занялі першае месца з гэтай работай на конкурсе «Love Fake». Таксама вызначылі лініі, па якіх мы параўноўвалі фільм, кнігу, правялі даследаванне, зрабілі вывады. То есть это, а пачыналі мы таксама калісьці з этой дзяўчынкай з 5 класа, з вожыкаў, там, з яблычак і гэтак далей. Так, далей. Такі прыём заўваж, незаўважанае.
даецца малюнак, ну вот это малюнак, у 5 класе ёсць, праходзім казку «Разумная дачка». Хто памятае, не памятае. Ну, нешта такое, ну тут даже не факт, не патрэбна вельмі ведаць там змест, памятаць змест, просто вот малюнак і такая гульня, значит, по чарзе, назови факт, то есть и по кругу, там можна некалькі гадоў, пакуль яны гэты малюнак не разгледзяць да дробязей, то есть амаль што не палічаць там колькі спіс у коле, разумееце? Ну, мы зараз, конечно, это рабіць не будем, потому что это, хотя можно паспрабаваць, давайте паспрабуем, давайте, по факту, так, по ланцужку, Денис, калі ласка, факт по малюнку. Кони запрягали, как ездить. Так, запряжаны конь, Тягно, да. факт, добре. Уже така була. Факт, что это шляхетская семья, на самом деле, а не селянская. Так, молодец, да, вот дети гэтага не заўважаюць, мы потом до этого вяртаемся. Так, калі ласка, Віка. Дзяўчынка босиком. Так, босая дзяўчынка, Наталья. Ну, батька едзе, мабыць, на тарантасе. Ну, да, мужчына едзе на тарантасе. Так, ну калі вы просто не памятаеце змест, гэта пан прыехаў да гэтай дзяўчыны, то есть гэта яго не... А іх воз іх стаіць вось там, далей, не запрэжаны. Так, далей, Іван. Ну, гэта вы уже, да, ну, больш глыбока, а то просто факт по тому, что вы бачыце, да. Крыша соломяная. Ось, да, крыша соломяная. Людмила. Людмила. Там хата. Так, хата, селянская хата. Не, вот там справа, это хата. Ну, і там 2 хаты. А чому ж пакоўня Это замість? вот пытанне мне таксама шмат. Так, ну пытання таксама шмат, але ж наша задача... По двору трава. Ось. Так, Що в траві? ну, згодна, калі ласка. Так само, да, ну, сапраўды, неадпаведнасць там сезону, да, неадпаведнасць, дзеці потым уже... Рыхтуюсь до зимы. Ну, готов самый лет. Не, ну просто, гляньте, она босая, а там у шапцы и апрануты так больше тепло, да. Как раз поймал кадр. Яны хацелі, можа, паказаць шляхціча. Не абавязкова, што гэта могла адзежа шляхціцы, так і хацелі. А хаты это белорусские? Нет. Вот, хата не белорусская, каска белорусская, и написано в интернете, дети, до речи, приносят. Да, Вот, белорусские, а стены украинские. вот, яны это принесли, и мы, коли почали... Голубая Беларусь, чому ні? Як Там есть, Нема, так не было таких. ну, это же российский глиняный факт. Это центральная и усходняя Украина. Вот. Ну, то есть, калі дзеці знаходзяць в інтэрнэце малюнак, прыносяць яго як ілюстрацыю, і калі пачынаеш яго ось так дэтальна вывучаць, то заўважаеш шмат неадпаведнасцей, і можна лагічна даказаць, што это, хоць і падпісана в інтэрнэце ілюстрацыі да казкі «Разумная дачка», на самой справе это не ілюстрацыя да некай іншай казкі. Одежда какая-то российская. Так? Во. Это не белорусский строй. Ну, гэта для пяцікласнікаў, конечно, складана, але ж от тое, што хаты не беларускія, яны гэта самі заўважаюць. Вось, і, ну, шапка тоже, кажуць, беларусы такую не носят. То есть яны не сустракаюць, да, яны, конечно, да. Так, ну і вы разумееце самі, у гэтым узросце дзеці самі вельмі любяць маляваць ілюстрацыі да казак. І тут таксама вельмі важна вот гэта, ну, трэніраваць вот гэта уменне ну, бачыць, адпавядае гэты малюнак тэксту або не адпавядае, так як вось тут. Потому что, ну, часто и у жыцці мы такое сустракаем, да, у інтэрнэце. Глядзіце, ну, это вот у гэтым годзе дзеці малявалі ілюстрацыі да казкі той же «Разумная дачка», да. Вось, ну, калі разглядаць вот гэты малюнак, вот, таксама, там, назовите факты, там, ну, і про эту коровку, за якую там они спрачаліся з паном, і дзяўчынка у лапцях бедная, то есть адпавядае рэчаіснасць, ну, казачнай рэчаіснасці. А чаму не? Потому что, коли были шляхтичи, лаптей не было. Ну, мы же этого в 5 классе не ведаем. А там про шляхту нема, там пан, просто пан. Там не позначается, что... А пан это то, богатейший крышку, да и все. Вот. Ну, это казка, это навряд ці 20-е стагоддзя. Але глядзіце далей, да, вось малюнак да казкі, і вось таксама малюнак да гэтай казкі.
Эта дзяўчынка другая, да. То есть вот дзіця так бачыць гэту разумную дачку. Вот. І задача зноў-такі прааналізаваць малюнак і давесці, што гэта, это цудоўны малюнак, але ён не да гэтай казкі, ён не адпавядае. І зноў-такі дробязі. Дробязі чаму? То есть вопратка не адпавядае часу, пастава, нават выраз твару не адпавядае той дзяўчынцы, якая, пра якую ідзе размова ў казцы. Здаецца, да, то простае практыкаванне, але яно потым дапамагае. Калі з дзецьмі пастаянна весці гэту работу, то яны прынеслі мне ў гэтым годзе газету і сказалі: Тетяна Николаевна, заўважце незаўважанае. Вон Короткевич с котами. Ну и что тут такого? Короткевич с котами. Нам есть что защищать. 4 снежня 2020 года. В учни 9 класса принесли. Не. Союз. Пятница 4-го. Заважьте незауваженное, нават редактором. У малюнка ці у літера? Ну уже вот я вам, вот это целая сторонка, а тут я выделила вам уже как простее спростить задачу, как бы зауважили незауваженное. Шотландским Вальтером Скоттом. А, стяг. Не, у тексте. А, так. Ладно, тоже забыл. Я не понимаю. 95 лет назад родился Гарри. Вось. 90-годдзе, у гэтым годзе азначалі 90-годдзе Караткевічу, да. І вось 95 лет назад родился король беларускай прозы. І вот здавалася б, да, што, простыя такія практыкаванні прыводзяць до такіх вынікаў. Дзеці прынеслі, говорят: а заўважце незаўважанае. І я таксама доўга, я на малюнкі таксама глядзела. Вось. То есть магу зрабіць вывад, што гэта ўсё мае плёны, гэтым ёсць карысць займацца. Яны бачаць тое, што нават і мы не звяртаем увагу. Советская Беларусь? Прикладання. То есть наша республиканская газета. Так, далее. Еще один прием называется диалог. Тут это с веселки взятый малюнок. И тут головная задача скласти диалог паміж персонажами, але специально подбираю такие малюнки, каб было складаней, что ли. Давайте поспробуем. Вы складите диалог паміж капустой и червячком. Капуста и червячком, да, высенько. Вот. Вы складите диалог паміж воробейкой и капустой. А вы уже втроем складите диалог паміж воробейкой и червячком. И капустой. Да, и капустой. То есть, тут чим больш незвычайныя будуць суразмоўцы, тым цікавей. І зноў-такі заданне, да, на пачатку дзецям патрэбна сказаць, што калі будете складаць дыялог, каб ён адпавядаў малюнку, звяртайце ўвагу на выраз твару, на паставу, на тое, дзе это адбываецца і гэтак далей. У нас часу не так шмат, давайте хвілін 5 у вас. Это я червячок. Где капуста? Я хочу с тобой сябровать. Что Воробей 11 класс. Хочу его съесть, и БДУ. Я хочу тебя есть. А ты Ты ешь меня. Я хочу жить. Ты посиди еще побольше. Олег, если ты будешь жить, то помру я. Что будем робить? Будем чекать, коли воробей тебя уже. Ты цапните. Все, мы склали. Мы склали, так. Вот, одна пара готова. Давайте послухаем их диалог. Увага. Вітання, капуста. Я червячок, я хочу тебя съесть. Ты выглядаешь вельми привабно. Был диалог не такой сначала. Это что у вас за ролевые игры? А вы с капустой. Мне спочатку сказали, что я хочу с тобой сябровать. А я кажу, червячок, собравные сябры, на сябра не залазит. Ну ты такая привабная. Так, а теперь давайте звернем увагу на выраз твару червячка. То есть тут его вочі, его постава
Не содейничают такому диалогу, погодитесь. Червячок, что ты залез на меня? Слезай. То есть ваш дыялог, ён, конечно, про червячка і капусту, но не до гэтага малюнку. Червячок нават ні увагу не звяртае на капусту, на гэтым малюнку. Ён больш звяртае увагу на верабейку, таму прапаноўваць у гэты час сяброўства ці там з'есці капусці ён не будзе. То есть ваш дыялог не адпавядае малюнку. Нет, ну в принципе просто мы не доказали до конца. Капуста каже, не ешь меня, а червячок ей отказывая. А если коли я не буду тебя есть, то я помру. А капусту я отказываю. А коли ты будешь меня есть, то помру я. Ой, який у вас філософський дим. Червячок разгубленности, что робить? Ну все равно, дети в таким выпадку, знаете, что они придумают? Дыялог на кшталт того, что капуста схавай мяне. Мне пагражае верабей, вось, і мне патрэбна зараз схавацца. І тады, ну, тады адпаведнасць нейкая ёсць. То есть ён спужаны, ён залез на капусту, глядзіць на верабейку, які тут вось-вось гатовы яго з'есці і просіць дапамогі. Тады от у гэтым дыялогу больш как бы адпаведнасці, чым у вашым. Так, дзяўчыны, вы... Ну, калі ласка. Ой-ой-ой, людцы добрые, что гэта на мне такое завялося, зеленое, да з вачамі. Ці хто мяне зразумее? Ці хто мяне зразумее? Вось, Верабей, ты тут побач, кажи мне, калі ласка, хто там на мне сядзіць, бо не бачу. Гэта вельмі карысная жывёла, бо без яе я бы памёр. Поэтому я лічу... Ну, может, и по-русски, калі ласка, конечно. Поэтому я считаю, что это то, что необходимо, как сказать, червяков должно быть как можно больше, гусениц должно быть как можно больше, и тогда воробьев станет тоже больше. Ну, як табе не патрэбна, так забяры іх сабе, чым вони на мне жывуць. Ды мяне ядуць, ды мне непрыемна гэта. С большой радостью, и вот теперь глаза вот этого. Да, ну, выдатный диалог, вот гляньте, вот это крыло, да, промова, это, гусеницы потребны, их повинно быть более, молодцы. Так, ваш диалог. Ну, у нас тут меркование наверху заходится, у нас гусень упевнений. Так, і тому там верабейка, это пшерик, ну, гусень, наверное, добре. Ну, и что, да? Ну, и вот вчера снова, то есть гусень здивлений на молоду, а воробей я взяв всі, дав, не хоче, нормально. Ну, диалог. Ну, диалог ти не закончив. Не отрималося диалога, да? Кожен сам по собі у вас. Воробей навіть нічого не сказав. Пшерик, вот. Воробей с капустой размовляет. Пшерик. Да, воробей з капусти. А гусень, да, просто глядіть і з удивленням, нема слов на о, що це таке, що значить. Так, зрозуміло. Тем более, что гусеня там сябры за капустами, если что. Так, ну, здавалось бы, знову, тому що час у нас закінчується. Просте практикування, я думаю, усі ви, ну, хто наставники там білоруської мови, літератури, складаєте такі діалоги. Ось, але яно формує, знову таки, уміння, будучим бачити, накольки текст відповідає малюнку. То ж саме, що ми часто у сеті там сустракаємо, текст один, малюнок другий. Ну, як приклад, ось такий малюнок. Це банер у Гродно, 2016 год, год культури. Город, який сустракав заміжних гостей. Вот, было потрачено там великая колькость, думаю, грошей. Ось, ну, от поглядите. То есть это то, что не відповідає малюнок, не відповідає тексту. Ну, вот, мы об этом и говорим, да, что... Да что вы кажете? Да, что... Вот, да, ну, это давно уже мы знайшли, ще колись, не ведаю, уже той клас закончив школу, не знайшли, но это вот лепшее, что мне подобається именно на иллюстрацию вот этой неотповедности. Вот, есть у меня ще приклад такий, коли нам, ну, есть фотоздимок Кирова, и подписано там Феликс Бундович Дзержинский, там наша совість, честь и так далі. Ось, есть и такие, так само на самой справе. Носять на фотоздимки назва вулиць. От у нас міняли шильдочки, там так само той же самый Дзержинский через Д, а Дзержинский прозвище пишется по-белорусски и по-русски через ДЗ. То есть дети это зауважают. И я лічу, что и моя заслуга так само в этом хоть нейкая, але есть. Так, далее. Ну, так само опиши малюнок, тут, ну, не будем повторяться, то есть, ну,
приклад такий ж, ведаєте, технологія розвиття критичного мислення, там є така прийом толсті і тонкі питання. Да? Тонкі питання, які там потребують однозначного короткого відказу, і толсті, які пропонують порозважати. Ну, тут на порозважати для 5 класу, то есть, ну, яке це свято, чим вони так опрануті, ну, то есть, і розвивається і мовлення, і, ну, как бы, так само аналіз малюнка проходить. Да, де це, вёска ці город. Ну, это школа. Не, ну это худший дом некий. Почему это школа? Розмітка є. Двор, я гляжу на ту побудову, ту, що за забором. А ну, да, так само. Так, вот, значит, ну, потім, конечно, я вам розказувала про роботу у 5 класі, потім, конечно, ми вчимося там шукати, як перевірити інформацію, шукати першокриницю, там думати, кому це було вигідно і так далі. Ну, а покуль у 5 класі ми формуємо простенькі такі ось для себе правила, якими користаємося у повсякденному житті, тому що вже у 5 класі у них є усі соцсетки, які тільки можливі, і інстаграми, і тіктоки, і так далі. Ось, тому саме просте. Не означає матеріал, тобто не став лайк, коли не прочитав його до кінця. Максима, да. Да, это специально, как вы зауважили, да. Не пожирай інформацію, коли вона виглядає подозронно, і позбігай невірогодних новин і пропанов. Тобто, ну, мається на увазі, от, видаєте, це там, зіграй там вулкан і виграй суперприз, або там вам прийшла там на наслідство, да, там яких родственників, да, перейди з посилки, покинь свій адрес, там і отримаєш. Вот. Тобто, це, звісно, ще таке все простенькое, наивное, але ж воно допомагає дітям у повсякденному житті, формує некие базові навики медіаписьменності, що, лічу, вельми потрібно, корисно у нашому сучасному житті. Дякую за працю, дорогі поважані колеги. Думаю, сподіваюся, що було вам корисно, цікаво, що деякі прийоми візьмете на свої уроки. Ось. І дякую школі глобальної громадськості, да, що нас усіх познайомила. Громадянськості, да, що нас всіх познайомила. Ну, да, хвалююся. Все, дякую.